Завтра минає 30 років з часу вибуху реактора Чорнобильської атомної електростанції, який забрав тисячі життів. По всій Україні цими днями вшановують пам'ять загиблих та дякують за відвагу ліквідаторам найбільшої катастрофи в історії людства. Сьогодні на Тернопільщині проживає 42 тисячі постраждалих внаслідок Чорнобильської трагедії, з них понад 2500 ліквідаторів. Медалями та грошовими винагородами їхній подвиг відзначили сьогодні керівники краю. І сьогодні, три десятки років по тому, їхній подвиг важко переоцінити. Чимало з них віддали життя за порятунок інших. Пану Миколі 67. Тих, кого разом із ним у квітні 86-го відправили у зону лиха для охорони громадського порядку, знає поіменно, але згадує посмертно. На превеликий жаль, їх уже немає. З ким я був там, їх уже немає. Тобто це молоді чоловіки, в принципі? Так, молоді чоловіки. Пішли життя через хвороби якийсь час? Так. Так що я, що я можу сказати, з ким я був, їх уже немає. Напередодні 30-ї річниці найтрагічнішої рукотворної трагедії в історії України керівники краю відзначили медалями та грошовими винагородами ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Подякували їм за мужність, відвагу та тисячі збережених життів. Серед ліквідаторів отримує відзнаку сьогодні Сергій Ващук. Він понад 30 років прослужив у лавах Збройних сил України. Квітень, травень, місяць, на два місяці мене направили для виконання державного завдання по ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, дислокація Арача, Народичівський район. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, це все як в тумані. Тих два місяці, але кожен повинен був виконувати ті завдання, які покладалися на нього тими посадовими особами. На Тернопільщині є 9 населених пунктів, котрі відносяться до 4-ї зони забруднення. Це територія Чортківського району, міста Чортків та Заліщики. У 2015-му Верховна Рада ліквідувала пільги для чорнобильців 4-ї зони, а днями президент наклав вето на закон, що дозволяв відновити пільги для жителів Тернопільщини. 21-го числа в парламенті ставились питання про подолання вето президента. На жаль, достатньої кількості голосів, 177 чоловік тільки проголосували. На превеликий жаль, серед тих, хто голосував проти подолання вето, є депутати від Тернопільщини. Є депутати від Тернопільщини, котрі не приймали участі в голосуванні, хоча знаходилися в сесійній залі. Лише в нашій області проживає 42 тисячі постраждалих внаслідок вибуху на атомній електростанції. Більшість з них – це евакуйовані з уражених зон Київської та Житомирської областей. Для них далеко не всі пільги та виплати, задекларовані державою, сьогодні діють. Про статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. 70 статей. Якщо 10 з них виконується якимось певним чином, хоч в половинчасовому, то найкраще. У нас зараз йде боротьба за те, щоб повернулися лицем до нас, повернулися до виконання того закону і так далі. Я більше того скажу, що ми свого часу боролися в судах для того, щоб згідно закону виплачували нам пенсії.